Якби обіцянки влади можна було б намащувати на хліб та розраховуватись ними замість грошей, то і жили б ми добре. І навіть іншим країнам замість МВФ позичали б. Цього разу нам обіцяють вже третю вакцину від ковід. І вже найкращу – американський Pfizer. Але от біда. На словах це вже третій препарат, а по факту в Україні – жодного. Ковішилд, Коронавак, а тепер і Pfizer. Україна закупить 10 мільйонів доз вакцини від коронавірусу американської компанії Pfizer. Ми сьогодні підписали нарешті важливий контракт з компанією Pfizer на постачання в Україну 10 мільйонів доз вакцини Pfizer. Це дійсно складно було зробити. У МОЗ запевняють, що до України вакцина надійде протягом цього року. А от першу партію обіцяють вже у найближчі місяці. До середини квітня повинно бути поставлено перше 367 тисяч доз AstraZeneca. І там 117 тисяч доз Pfizer. Наразі вакцина показує ефективність у 95%. Проте у зберіганні та транспортуванні Pfizer найвибагливіший. Виробник заявляє, що перевозити та зберігати препарат потрібно при температурі від мінус 80 до мінус 60 градусів за Цельсієм. Проте свою допомогу у транспортуванні препарату пропонують у агентстві США з міжнародного розвитку. USAID допомагає підготуватися до отримання вакцини Pfizer та інших затверджених вакцин, надаючи пряму підтримку ланцюгів ультрахолодного зберігання і транспортування. Pfizer для України, звичайно, добре. Проте у МОЗ повідомили, що угода укладена у межах рамкового договору. За словами генерального директора державного підприємства медзакупівлі Арсена Жумаділова, жодна вакцина не була і не буде закуплена таким способом. Про що мова? Ймовірно, про документ типу Memorandum of Understanding чи Term Sheet. У такому випадку це попередні домовленості, у межах яких не виникають зобов'язання. Мол, Term Sheet – це не договір купівлі-продажу закупівлі. Сторони домовилися домовлятися далі, так би мовити. Питання, скільки Pfizer коштуватиме Україні, залишається відкритим. Ринкова ціна однієї дози вакцини від Pfizer – 18 доларів. Виходить, що вартість 10 мільйонів доз – більше 5 мільярдів гривень. За словами очільника медзакупівель, таких фінансових призначень донедавна державний бюджет на закупівлю вакцин не містив. Остаточне підтвердження того, що маємо справу із укладанням попереднього документу, що не має зобов'язувального характеру, нечіткі формулювання графіку поставок. Перші партії, які саме, прибудуть найближчими місяцями. Коли саме? Угадай мелодію замість ясності. Нагадаємо, вакцинація від COVID-19 в Україні триває з 24 лютого. Однак поки за темпами вакцинації від COVID-19 Україна перебуває на одному з останніх місць у Європі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.